Нарешті дочекалися. Сьогодні на співочому полі розпочнеться фестиваль «Хризантем. Мелодія осені», квитки на який ми разом з комунальним об'єднанням «Київ-Зеленбуд» розігрували протягом цього тижня. Ну і, власне, зараз пропонуємо вам, наші глядачі, відвідати експозицію віртуально та дізнатися, чи встигли завершити 3D-композицію з квітів на співочому полі вчасно, коли відкриється виставка та о котрій буде зареєстрований новий український рекорд, вже знає наш журналіст Андрій Нєшин. Що ж, Андрію, доброго ранку тобі ще раз. Розповідай, чи зробив ти вже селфі на фоні майбутнього рекорду? Так, вітаю студія, доброго ранку глядачі. Дійсно, Катя і Андрій, хочу повідомити, що дійсно все готове, вже чекають гостей. І вже о 12:00 на співочому полі Печерського ландшафтного парку відбудеться реєстрація рекорду в номінації «Найбільша 3D-композиція з хризантем». Виставка має назву «Мелодія осені». А от більш розлогіше розкаже нам ландшафтний дизайнер КП УЗН «Київ-Зеленбуд» Наталія Снопок. Доброго ранку, пані Наталя. Доброго ранку. На протязі 2 тижнів фахівці «Київ-Зеленбуду» працювали над створенням виставки «Хризантем». Особливість цієї виставки – це використання прийому ландшафтного дизайну геопластика, тобто всі композиції висаджені об'ємними лініями, які насипалися землею та фіксувалися спеціальними конструкціями. Також ви можете побачити, ми прикрашали композиції з кольоровими нитками, що називається стрінг-артом. У нас є тут кольорові дерева, натягнуті скрізь нітки, і все в такому весінньому забарвленні – червоне, жовте, оранжеве, жовто-гаряче. Сьогодні на 12-ту годину ми запросили Національний реєстр рекордів України, який має зафіксувати найбільшу 3D-клумбу з хризантем. Тож запрошуємо всіх відвідати. Це дійсно незабутні враження. Чи заплановані ще якісь події на відкриття виставки? У нас планується офіційне відкриття зі сцени, так, будуть багато гостей. Тож запрошуємо, приходьте. Подивіться, що ж, виглядає віртуально, виглядає дуже гарно композиція. Сподіваємося, що всі, ось нам Андрій ще навіть показав трохи, привідкрив завісу таємничості. Тож я сподіваюся, що сьогодні всі зможуть відвідати відкриття виставки о 12-й годині. Дякуємо вам, пані Наталіо. Ми ж нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку зі студією був наш журналіст Андрій Нєшин, який розповів, коли у столиці відкриється виставка «Хризантем» на співочому полі. А ми продовжуємо далі.